Щасливого Різдва, пане прем'єр-міністре! Під таким гаслом пройшла багатотисячна маніфестація на площі Героїв у Будапешті. Учора тут, вчетверте за тиждень, люди вимагали скасувати трудову реформу, яку охрестили рабською. Серед демонстрантів – представники усіх опозиційних партій, а також профспілки. Зважу, що в рамках нового трудового закону роботодавці отримують право підвищувати верхню межу понаднормових годин з 250 до 400 з можливістю відтермінування оплати до 3 років. Для деяких працівників це може скласти 8 додаткових годин щотижня, що по суті означає ще один день. Гаряче вихідними було і на вулицях Бельгії. Там влаштували марш проти Маракеша. Понад 5,5 тисяч людей вийшли на вулиці Брюсселя, виступаючи проти підписання Бельгії міграційного пакту ООН. Нагадаю, що минулого тижня в марокканському місті завершилася конференція, яка схвалила глобальний договір про безпечну, впорядковану і легальну міграцію. За 2 дні її мають презентувати на Генеральній асамблеї ООН. Низка країн його не підтримала, однак не бельгійці.